дивились тільки що ми ролик ансамблю «Скерцино», а зараз вони вже прийшли до нашої студії. Це Тетяна Гіль, завідувачка оркестровим відділом музичної школи номер 1, художній керівник ансамблю скрипалів «Скерцино», викладач вищої категорії і старший викладач. Вадим Галярета, учень 5 класу, переможець міжнародних конкурсів, стипендіат премії імені Гаррі Логвіна, соліст ансамблю «Скерцино». І Єлизавета Клименко, багаторазова переможниця всеукраїнських та міжнародних конкурсів, стипендіатка премії імені Гаррі Логвіна і солістка ансамблю «Скерцино». Дуже рада бачити вас. Доброго дня. Доброго дня. В нашій студії. Чудові виступи ми бачили. І це ж, мабуть, відбувалося не лише в нашому місті, а і за межами. Так, ви буваєте в різних містах і ще й лауреати, і переможці міжнародних конкурсів. Тобто це взагалі дуже висока почесне звання для вас вже є зараз, так? Тобто діти в такому віці вже змогли багато чого зробити. О, молодці. Дякую, і заслуга, звичайно ж, викладачів, які мають хист, мають до цієї справи і знають, що робити, як розвивати дітей. Чому скрипка? Чому саме, ну от я зараз у дітей спитаю, якщо ви не проти. Я не проти. Чому саме скрипка? От і чому скрипка брали ви основним інструментом у своєму житті? Хто? Можна тебе, Ліза? Да, звичайно. Так? Ну, я навіть не знаю, мене завжди заворожувала сама скрипка, як вона звучить, її мініатюрність. І як казала мені ще маленький Тетяна Васильівна, на скрипці грають найгарніші дівчата. Отак, все. А ще можна додати? Так і є. Так? Ну, якщо вже Вадим знає точно, що скрипка буде основою життя, то, мабуть, це теж дуже добре. Але якщо це буде і допоміжним інструментом, так, серед того, що ти обереш, то це теж буде, мабуть, непогано. Це ти зараз обрав уже для себе щось головне в своєму житті? Так. Чи ти ще думаєш? Так, обрав скрипку. Скрипка. Да. І все. Ну, може бути, ще і фігурне катання. Ага. Ну, одне другому не да. завадить, так? Якщо ти вмієш гарно слухати і чути музику, то тобі це, звичайно ж, допоможе. Так. А в фігурному катанні там без цього ніяк. І там теж у тебе такі результати? Ну, не сказав би, що прям такі, але теж хороші. Скрипка перемагає. Скрипка перемагає. Поки що скрипка перемагає. Да. Ну, мабуть, Тетяна Васильівна все робить для того, щоб скрипка перемагала, так? Так. Пані Тетяно, тоді скажіть, скільки вже років вашому колективу, взагалі, як ви працюєте і як вам вдалося зібрати таку кількість дітей? Вас же 12, так? Чи 14. 14 зараз. Так, і як вони у вас можуть отак от грати, приходити вчасно на виступи і на заняття, і постійно працюють? Бо скрипка, вона простоїв не любить. То, да. Доброго дня. Ще раз я хочу сказати, що розпочати з того, де ми працюємо, і звідки ці учні, і де я працюю, з нашої чудової школи. Перша музична школа, яка є найстарішою в Україні, ну майже найстарішою, тому що нам 96 років, трошечки старіша школа за нас. 96? 96 в цьому році. Минулого року у нас було феєричний ювілей, 95 років, якого ми святкували, і саме ви бачили виступи з цього концерту. І школа з величезною історією, з потужною історією, яка була заснована, і фундаторами цієї школи були сам скрипалі, браття Ямпольські. І, звичайно, за ці всі роки саме скрипалі були основними, так скажемо, провідними фахівцями в цій школі. І, звичайно, коли 19 років тому я прийшла працювати в цю школу і відчуваючи таку потужну історію за собою і людей, яких там працювали, я хочу сказати, що перша музична школа дала всьому світу Леоніда Когана. Зірку світову. І ми пишаємося тим, у нас є філармонія імені Когана, школа імені Когана. От. І тому, звичайно, напрямок скрипки, він став пріоритетним в нашій школі. Я вдячна Богові і вдячна своїм батькам, що я займаюся цією справою. Я закохана в цю справу і намагаюся закохати своїх учнів.
Як ви бачите, виходить це чи не виходить? Як звичайно, виходить. Ж виходить. Я думаю, що виходить. Так, і тому цей колектив, коли я прийшла працювати в цю школу, набрала маленьких діток. От, і коли вже вони вміли щось показати, щось чомусь технічно їх могла навчити, і стало таке, таке питання зробити якийсь колектив, тому що, ну, будемо відверті, не всі діти можуть так соло, сольно, як, наприклад, Вадік, то Желіза, ще багато, їх дуже багато, сольно показати свою майстерність. Колектив – це завжди, це є обличчя школи, обличчя відділу, обличчя взагалі, і коли їх багато. І тому за допомогою нашого прекрасного директора Лариси Васильівни Подуєви ми вирішили зробити ансамбль скрипалів, який колись був у нашій школі, але то були 90-ті роки, був такий вже занепад трошечки. От і тому ми це відроджували, ці всі традиції. І ось уже в 2002 року нам 17 років, і за цей час змінилося, ну, майже, я хочу сказати, 15 поколінь 15 цього поколінь. Ансамблю. Так, угу. І вони є і грають ті, які ще вже працюють зі мною в школі, які колись починали маленькі. Це вже ваші вихованці? Вже наші вихованці. Угу. А я хочу сказати, навіть Вадим Галерета – це учень моєї учениці. Син, вибачте, пробачте, перепрошую. Моєї учениці, тобто я вчила маму. Mm-hmm. А потім, коли йому було вже 5 років, вона зателефонує і каже: Тетяна Васильівна, коли вже до вас треба вести? Коли треба вести? А ви з якого віку берете вже на навчання? Я з 5 років. Ага. Я рахую, що це саме той вік, коли він благодатна така, підґрунтя благодатне, коли і фізично, і морально дитина максимально розкута, вона дає змогу навчитися. І я в цьому хочу сказати, що я опираюся на методику японського скрипаля професора Шинічі Цудзукі, який навчав, який таку завів методику навчати грі на скрипці з 3-річного віку. Ну, 3 я не брала, 3, чесно, не було. 3 і 10 місяців, 3 роки і 10 місяців були у мене і такі скрипалі, які успішно закінчили. От, і от саме з такого віку. І тому, як показує досвід, дає ефективні ноти. Конкретний приклад з 5-літнього віку. Так, якийсь був час, коли справді ви вже добре що про це почали говорити, про занепад, той, який нам довелося пережити. І батьки, і діти якось, знаєте, сумнівалися, чи вести дитину до музичної школи, бо там же ж нудно, там треба вчити і сольфеджо, і різні там грамоти, і треба сидіти, все награвати, якщо це скрипка, то взагалі, ну, добре, що вона маленька, якщо це, наприклад, там акордіон, то треба з собою його носити, то ще важче. Тобто якийсь був такий час, коли і батьки, і діти були трошки осторонь музики. То зараз все це повертається. Відродження. І відроджується. Велике відродження, Юлічка, я вас доповню. Угу. Я цьому дуже рада. Ви знаєте, у мене є така одна мета. Ну, я не знаю, я її так в своє життя впроваджую. Коли мене питають, а чомусь тільки багато? Чому так? От тільки ти так працюєш, тільки багато. Я кажу, я хочу, щоб всі грали на скрипці. Я хочу всіх навчити грати. А дорослі людині можливо навчити? Звичайно, звичайно. Є і дорослі, і, ну, скажімо так, ну, може не в школах. Колись був у нас, в нашій школі був такий відділ, дуже, до речі, цікавий, алегро, де дорослі приходили. Ну, це було багато-багато років. От. Я маю в своїй практиці і навчання дорослих людей. І от саме, знову звертаюся, мама Ванька прийшла в 23 роки. На скрипку до мене, у нас був такий відділ алегро, вона за 5 років екстернатом закінчила по класу скрипки. Це все можливо, неможливого нема. Взагалі музика дуже розвиває людину. І раніше вважалося, що без музичної освіти дитина гірше буде засвоювати навіть предмети основні в школі. Тому обов'язково давали все це. Зараз не вистачає і вчителів в школах, вони працюють подеколи на 2 школи, є таке. Тому дуже добре, що є такий колектив, де працюють і діти навчаються, і є люди, які можуть розвивати музику. Ну, це просто не
неймовірно. Фанати. Це мабуть, справді. Закоханість, фанатизм, безмежна любов до музики, до свого інструмента, до діток. Я завжди трошечки ще викладаю у музичній академії, консерваторії імені Глінки. І говорю своїм студентам, закохуйтесь у справу, педагогіку. Тому що не завжди так. Грати добре, ви вмієте добре грати, вас добре навчають все. Ви будете солістами або сидіти в оркестрі, будете оркестрантами. Це прекрасно. Але згадайте мої слова, що ви рано чи пізно ви повернетесь до педагогіки. Тому що, а кому передавати свій досвід? Його треба комусь передати. І коли ти вкладаєш, коли ти навчаєш, коли ти вибираєш репертуар, програму, і потім твій вихованець виходить на сцену, і ти бачиш, що в тебе от мороз по шкірі, ти бачиш той драйв, ти бачиш ту харизму, ти все переживаєш з кожним із них, я переживаю заново. От, і ти, це варто того. Це варто того. Я от у Вадіка хотіла запитати, оскільки ти часу граєш на скрипці? Кожного дня? Три. Три години? Три години у Тетяни Васильівни час і три години вдома. І три години вдома? А уроки ти встигаєш вчити? Звісно. А ти ще ж на фігурне катання ходиш. А як це все в тебе вкладається? Коли ти спиш, я не знаю, встигаєш ти їсти, спати? Звісно. Все виходить? Все, так. Зараз. Уроки я точно успіваю робити. І в школу хожу нормально, і скрипки багато займаюся. Мені все вистачає. Мені багато дуже спрашували, чому, як ти успіваєш везде. Як ти успіваю. Ти просто такий пруткий, чи ні? Просто любиш цю справу, пограв. Ти чітко, так? В тебе три години, ти відміряєш от початок, чи як? Я займаюся... Це від завдань, так? Да? Так. У мене, допустим, трудні завдання, то я граю багато. А які це такі важкі? Мені зараз дали нове призведення. Я от його граю, мені дуже трудно. Треба вивчити живо, да. Так? Угу. Цей тексту багато. Угу. Це дуже багато тексту, це технічно, різні прийоми, які треба освоювати. Розумієте, як це розказати так? Це не вийде з одного разу. А як же, звичайно. Це треба сидіти, відпрацьовувати годинами. І воно така важка справа, але дуже благородна. Але потім, коли ти вже все це вивчив, коли ти вже граєш сам, вже в тебе сам смичок грає, так? Ходить сам. Закритими очима можна грати. А чи ви так в дуеті не грали, не пробували? В дуеті вони в ансамблі. От грають, а в дуеті ні, там в нас є трошки інакші форми, малі форми також у мене є, і дует, і тріо. Саме трошечки віковий, тут 8 клас, Ліза у нас вже випускниця, в цьому році вона закінчує школу, але вона буде продовжувати грати в скрицину, тому що, як вони кажуть, ми не уявляємо життя без скрицину. Скрицину – це бренд, це... В даному, я не буду там, хвастатися, нічого. Найкращий колектив у місті, от минулого року проходив такий 17-й конкурс виконавської майстерності. Міський, я говорю за місто, у нас 20 музичних шкіл, який називається «Музична веселка», то «Скрицино» – перше місце, звичайно, найкраще. Тому я не боюся казати, що «Скрицино» – це бренд. І це стиль життя. Уже для Ліза, для тебе це вже стиль життя, ти вже без скрипки не можеш? Ні, я можу вдома, навіть твори, які, звісно, я граю твори, які граю спеціальності, але просто знайти цікавий твір та зіграти його просто для себе, це теж. Ти ж можеш грати і сучасні твори. Так, звісно. На скрипці ти все граєш, я так розумію. Супер. Мені так хочеться послухати, як ви граєте. От справді, якби така була можливість просто почути. А ми вас запросимо. Можна буде приїхати до вас і подивитися, послухати, так? Так. Чи бувають у вас концерти? Це ж зараз школа, ми бачили, це присвячене ювілею, а чи бувають просто концерти, на які можна прийти і послухати? Звичайно, ми виступаємо, я завжди кажу, нема такої концертної площадки в місті, де б ми не виступали. Це і філармонія, прекрасні концерти, це оперний театр. До речі, ми єдиний ансамбль скрипалів, взагалі колектив, який брав участь у проєкті «Соліст з оркестром».
на секундочку, соліст. Грають солісти, але ми прийшли з ансамблем, і художній керівник, і головний диригент нас вибрали. Ми два рази брали участь. Грали, грав ансамбль, і за спиною сидів оркестр. Тільки ансамбль скерцино, єдиний. Ні до нас, ні пісь. Може, після нас буде, звичайно. Це, тобто оперний театр, філармонія, камерні, будинок вчителя, який, на жаль, зараз закрили. Звичайно, консерваторія. У нас є, ви знаєте, в нас є чудовий проєкт, який започаткований саме в нашій школі. Називається на нашому відділі. Називається «Тутто маєстозо». Граємо всі. Граємо всі. Цей проєкт ми запрошуємо різні найкращі колективи, ансамблі скрипалів, і робимо такі гала-концерти в консерваторії. От, де без місць, це не конкурс, де там треба труситися, дітки переживають. От просто подивитися. До речі, там також було... І, мабуть, вони краще грають. Вони краще грають. Вони не відчувають... Конкуренції. Вони просто насолоджуються музикою, дивляться. Ага, як для себе. Да, цей колектив грає таку музику. Ми граємо таку. Це обмін досвідом педагогів. Це також дуже багато. І багато чого вартує. От. Це і репертуар, і це можливість виступити на хорошій сцені. І взагалі просто ще виступити. Тобто, наприклад, говорячи про концерти, цей день міста, ми виступаємо і на площадках, і на вулицях. Ну, одним словом, як кажуть, де нам назначать, ми завжди, ми йдемо і виступаємо. Вітання у міськраді. Супроводжуємо свята, коли треба там зустрічати гостей, шановних, от, і прикрашати гарною музикою. Тому... А ви от хвилюєтесь, Ліза? Завжди цікаво, як же так перед концертом. Треба зосередитись, мабуть, треба зробити такий повний вдих-видих і потім далі вже грати, чи як ти? Як от ти зосереджуєшся? Ну, навіть не знаю. Найчастіше ми просто ще раз проганяємо там з друзями, ще раз проганяємо всі твори, які ми будемо грати. І це справді це допомагає, ну, розслабитися, відчути себе на своєму місці. От ти сказала з друзями, бачиш, не з колегами, так, а з друзями. Тобто у вас в колективі вже сформувався дружній колектив. Так? Так. І це вже ви скільки років від самого початку? І ти вісім років там вчишся? Ну, чи більше? Більше. Я вчусь з 5 років, і зараз мені 14. Вже 9 років. 9 років зі скрипкою. А справа в тому, що там не з самого початку колектив на такому високому рівні, там вже більш старших класів. Ліза, десь з 3-го ти пішла, так? Ну, то 4-й клас ти пішла. Угу. Так. Ну так, от бачите, і можете дружити один з одним, грати і так надихатися творчістю. А якщо от перед концертом доводиться, наприклад, десь, можливо, не потрапити в ту нотку, от бувало таке, що хтось, от ви чуєте, пані Тетяно, що десь щось там хтось сфальшивив, що ви потім... От, Вадик, як пані Тетяна з вами потім, що вона потім вам каже після того? Чи не бувало такого? Ні, конечно, бувало, но нам говорили, що типа нічого страшного, в следующий раз исправим все. Супер. Так, так, ну що, сувора вчителька. Ні, я можу сказати, що я сувора. Сувора? Я сувора. Але я сувора, але сувора, коли це стосується роботи і підготовки. Коли ти вже видаєш і ти вже бачиш картинку, якщо треба враховувати, це ж діти, це не роботи. Я кажу, ми не роботи. І я можу десь там трошечки схибити. Але я говорю, завжди слухач, що може пробачити, так, виконавцю? Пробачить, десь там пальчик соскользнув. Тому що там прожектора, рампи і так далі, так далі. Трошечки якісь там нервові, да, якісь ці, може бути там смичок. Але, каже, якщо ви не дали от душу, не виникли харизму, нещирість слухач не пробачить. Це точно, це точно. Тому я виховую, що от щирість, акторська майстерність на сцену виходити, так? От. І оце ви заполоните. Коли ви граєте, кажу, мають, як то кажуть, мурашки по тілу і тих слухачів.
Тоді вивчити їх найголовнішому – це передавати душу, відчуття, емоції. Давати те, що потрібно слухачеві. Бо технічне виконання – це дуже добре. Це, звичайно, класно, коли так, це є. Але якщо немає душі, то я технічне вважаю, виконання так. Більше, буде понад усе, я понад усе ставлю емоційність, звук, темброве забарвлення. І дуже багато із фахівців відмічають саме звук ансамблю, нашого мого ансамблю, вот. І моїх учнів кажуть: Тетяна Васильівна, це ваш фірменний звук. Да? Ваш, а який це він? Ваш фірменний? Який це він? Ну, колись мені колеги, його один відомий диригент, позвонив, каже, ваша в ансамблі оркестровий звук. Тобто це звучить різні обертони, різні забарвлення, і виходить, як будто, як нібито звучить оркестр. І тому, повертаючи до цієї теми, що вперед, техніка чи наповненість, я тільки скажу, що це емоційність, це передача внутрішнього, що тебе хвилює, передача того, що задумав композитор. І хочу сказати, що я ставлю на перший щабель виховання музикою – це не виховання музиканта тільки. Професійному точку, хоча в мене професійно. Не всі потім пов'язуються. Перш за все, це виховання особистості, це людини. Вони повинні бути щирими, бачите, як добре. А я ще хотіла вас запитати, от, Валік, скажи, будь ласка, гарний скрипаль – це хто? Це який? Який він? Який дає душу, коли грає? Ну, Правильно, правильно. Ну, ти кажи те, що ти думаєш, як ти вважаєш? Я так і думаю. Дає душу своїм слухачам. Розкривається. Так, розкривається. Ну, ти от, якщо тебе, наприклад, щось хвилює, от поганий настрій, ти можеш взяти скрипку і як зіграти, там, щоб аж струни полетіли? Ну, прям ще струни полетіли, ні. Но можу. Тобто ти вже музичним інструментом можеш настільки віртуозно управляти, що навіть твій настрій передається, і скрипка вже потім разом з тобою живе, так? Так. Я так зрозуміла, правильно? Да. Це супер, це класно. А колись я їх, може, я допомню, колись я просто задала, я їм розказувала, що кажу, як, якщо ви, я, якщо не беру в руки інструмент, то потім моя скрипка ображається на мене трошечки. У вас вона одна була за все життя? Чи ні, звичайно. Скрипка – такий специфічний інструмент, що її треба змінювати, як росте дитина. Зріст, ручка – так ми змінюємо. Тобто починають там, ну, в основному одна четверна, потім половина, три четверті і вже ціла скрипка. До речі, Вадіка ще не повна скрипка, в нього три четверті, але, дуже, до речі, дуже хороший інструмент. Влізе вже ціла скрипка, також вже, майстрова. Вже доросла така професійна, так? Це так? Доросла професійна. Я хочу сказати, що це ще й, ну, ви розумієте, щоб знову досягти цього звука, щоб досягти цих обертонів, щоб це було професійно, то треба інструменти належні. Ну, а як же? А як же? Супер, стільки всього цікавого ми дізналися, вже тепер хочеться почути. І я так сподіваюся, що ми, можливо, і побачимо ваші скрипки наступного разу, коли прийдете вже до нас. Обов'язково. Зі скрипками, може, щось і вдасться зіграти, теж було б добре. Тому я бажаю вам тільки успіху, щоб ви розвивалися творчо. Справді, душа, талант, те, що присутнє вам, воно повинно вилітати, доходити до глядача, до слухача. І така ваша майстерність, вона повинна бути почутою і побаченою. Тому дякуємо, дуже дякую вам. Дуже дякуємо. Дякуємо за тишну атмосферу, за особливу тональність у вашій студії. Ми як музиканти, тому такого особлива тональність. Такого нам ще, це дуже приємно. Ніхто не казав. Нікого ще. Дуже дякуємо. Казав.